Остап Вишня письменники. Слово письменник походить від дієслова писати, а не від якогось там іншого дієслова. Отже, виходить, що письменником зветься людина, що пише. І то не така людина є письменник, що випадково там щось напише і стане. Ні, письменник так він увесь час пише і нема йому ні впину. Це починається завжди так. Ось, подивіться, чи не підійшло б оце до вашої газети. Це я написав. Дивитесь, не підійшло б, знаєте, не такого нам треба. Нам би як би щоб такого. Та в мене й таке є, ось. І це не таке, нам би якраз не такого треба. Так у мене є і не таке, тільки вдома я принесу принесіть. Ви дивитесь йому вслід, як він повернувся йти. дивитесь, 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 да, кажете собі, єсть, потім приноситься не таке, а отаке. У мене ще. Та ні нам, так що і цього досить. Продивимось. Зайдіть так через тиждень. Бувайте. Товаришу, там друкарня прохає на корпус, робітники стоять. І ти, лиха година, дивись, і нема нічого підходящого. Ага, ось почекайте трохи, продивлюсь. М -м -м, били ми врангеля, червонці наші, орли, загнали в море, хай живе, щось підходяще, нате. На корпус, скажіть, хай беруть, і пішло. А як уже пішло, то тоді держись. Товаришу, я ще вам приніс ось і ось і ось. Добре, продивимось, залишіть. У всякім разі, з цього моменту вважайте, що є ще один новий письменник, якому кажуть випишетесь, нічого, не святі горшки ліплять. Потім так місяця, через два, дивись уже в гарті або в плозі, або в більшовику. Він про форму і зміст, жари та У течі, не знаєте, є щось старе, не скажу напевно, що саме, але щось є. Отаке от щось знаєте не таке, а отаке. От Маєте письменника кваліфікованого. Отак, от як бачите, письменники получаються. Далі із зростом Чуприни зростає і той чи інший письменників світогляд та чи інша його ідеологія та чи інша платформа. Власне, платформа не та чи інша. Платформа переважно тепер радянська, навіть не переважно, а виключно радянська. Світогляд здебільше революційний. Ідеологія здебільше пролетарська або пролетарсько-селянська. Коли до цього ще додати порожній, здебільша шлунок, прекрасний апетит, гарячу кров, хоч і без відповідного числа червоних кров'яних кульок, то внутрішній вигляд письменників уже можна собі уявити добре. Назовні письменники всі в штанях, іноді дуже добрих, іноді дуже дирявих, залежить від талану. Мають вони, як уже говорилось, здебільше довге волосся. Більше особливих ознак, здається, нема. Довжиною рядка в творі всі письменники поділяються на прозаїків, на поетів і на футуристів. Прозаїками звуться ті письменники, у яких рядок дуже широкий, і дуже довгий, і дуже дешевий. Поети це ті, що рядок у них коротенький, яскравий, і на кінці в нім причеплено або риму, або асонанса, або алітерацію. Коли цього не причеплено, то такий вірш зветься верлібром або ліверною ковбасою. Футуристи походять від слова латинського футуром, тобто майбутній. Отже, це, власне, ще не є справжні письменники. Це письменники майбутні, ще колись писатимуть, а тепер вони тільки бавляться, граються, вчаться на письменників і лаються. А взагалі народ вони симпатичний і мали в Києві свою газету, а в Москві товариша Троцького, який сказав. Хай чим хоче, та дитина бавиться, аби тільки не плакала. Не займайте, може, з їх що і буде путня. Рядок у фудересів безформений якийсь, бо кажу ж, вони не справшки, ще пишуть, а дряпають. Незрозумілістю свого твору письменники поділяються на символістів, і мажиністів, неокласиків, реалістів, і ще сила є різних істів. Символісти це ті, що пишуть віршами, символ віри. Потім вони перетворюються на неокласиків, з неокласиків на пролетарських, з пролетарських на футуристів, крім поета Якова Савченка, який був символістом, так залишився ним і до цього часу, бо розгубив усі свої символи віри і тепер усе одно, що без паспорта. Неокласики ці ті, що кажуть, їй бо, ми не такі, як ви нас розумієте, їй-богу, ні, а ви нас отак розумієте, ай-яй-яй, як вам не сором. І маженісти від слова і ми мажимо. Так що це всім зрозуміло, у нас їх мало. Реалісти це, як ви самі догадуєтесь, письменники, що скінчили реальну школу і не склали конкурсу до політехніки. Так реалістами і залишились. Є ще особливий гатунок письменників. Це так звані гумористи. Вони пишуть для того, щоб читати і плакати. Або самі плачуть, як пишуть, бо їм писати не хочеться. Нещасний народ, усі гумористи, бо навіть коли зуби болять, мусять писати щось веселе. Символіст або імаженіст, або взагалі інший який-небудь письменник, так тому можна писати, що він хоче. Трагедію, так трагедію, комедію так комедію, а гумористові ні обов'язково веселе. Найголовніше в письменникові – талант. Талантам своїм письменники поділяються ні будем одверті. Письменники всі талановиті, їй Богу, всі. Немає неталановитих письменників і не буде ніколи. Попробуйте сказати якому небудь, чи він не талановитий. Спробуйте. Та ніколи не скажете, а як і скажете, так і з пересердя, і він вам не повірить. От тільки де в письменника той талант знаходиться, не знаю. Ніколи навіть бачити його не доводилось. З декотрими ж і купався навіть, і не зауважив, хоч і придивлявся пильно. Дивишся, людина як людина, сяде писати талант. Талант це штука дуже тендітна, і про його краще багато не будемо писати. Бог із ним. Найголовніше для письменника гонорар. Гонорар декотрі теоретики вважають головний чинник у психології творчості. Схиляюсь я і до їхньої думки, звичайно, не як теоретик, а як практик од літератури. Хороша штука, що й казать. І задля нього, задля гонорару можна навіть отакі вірші встругнуть, коли я бачу на вулицях тічку і коло неї ватаго собак. Я згадую гарну дівчину, оточену компліментами, перехожу гуляк. Коли б не було на світі гонорару і поет побачив на вулиці тічко, він або пройшов би собі потихеньку повснеї, або коли він молодий резвий почав би тюкати і більше нічого. А так, бачите, сразу пригадав дівчину, та ще й гарно. От що значить гонорар. Та що вже казати, як би не було гонорару, ну годі крапка.